Вечір добрий. Завтра президент України Петро Порошенко дає прес-конференцію. Сьогодні про це повідомили, сьогодні журналісти почали акредитовуватися. І от виявилося, що крім звичайних документів, які треба подати, президента просять подати ще й скан-копію першої сторінки паспорту. От з цього ми і почнемо нашу розмову з адвокатом Андрієм Доманським. Вечір добрий. З яким я познайомився під час тренінгу для журналістів, тому, я так розумію, ви в темі, що журналістам можна, що ні, і що від них можна вимагати. Так от, вимагати першу сторінку паспорта можна чи ні? Ну, знаєте, взагалі це персональні дані. І коли журналіст отримує своє посвідчення журналістське, яке є посвідченням його особи, да, тобто, то фактично він же проходить певну акредитацію. І кожна редакція, яка направляє певний перелік документів, яка визначає кількість співробітників свого, це може бути або засоби з масової інформації, то вони відповідно мають ці дані, тобто їх же перевіряли Служба безпеки України і решта. І тому дивую, чому саме потрібно надавати ще й сторінку паспорту. А давайте ще поговоримо про наших журналістів, які взагалі не є українцями. Наприклад, це журналісти Сполучених Штатів Америки або Великобританії, або з інших країн. Тобто вони також повинні надавати свої паспортні дані, чи це виключно вимоги щодо українців. А там, до речі, не пояснено. Сказано, тут першу сторінку паспорту. Або ми зараз тоді кажемо про те, що в дійсності хочуть обмежити кількість журналістів, які будуть присутні на цих заходах. А по-друге, ну давайте може сказати і кажемо так, то хтось подав, а чому інше? Чому його не допустили? Тому що він не подав сторінку паспорту. А де це є в протоколах? Да? Тобто ми кажемо, що завжди є протокол. Протокол певної вимоги. Якщо додатково якісь вимоги виставляють, то ти виникає зовсім, для чого це виникає? Або це для того, щоб фактично порушити права. Ну, в першу чергу порушити права не самих журналістів, або посередковано через журналістів порушуються права глядачів і їх читачів. Ну, так, тобто фактично порушуються права пересічного громадянина. А от, пане Андрію, я хочу власне в правовій площині розібратися. Чи можу я, наприклад, якщо я хочу акредитуватися на прес-конференцію, байдуже чию, і мені кажуть, от скан першої сторінки паспорта. Чи можу я сказати, ні, не буду давати, це незаконно? Ну, давайте, це персональні ваші дані. Покажіть, будь ласка, в законі, де є вимога надати сторінку вашого паспорта. А якщо у вас немає паспорту, якщо у вас є посвідка на тимчасове проживання в Україні, або інші документи, які посвідчують вашу особу, ми ж не забуваємо, що паспорт не є лише певний, ну, на сьогоднішній час перша сторінка паспорту, а що буде для тих осіб, які мають зараз ID? Угу. Тобто вони перша сторінка сканувати ID, так? Наші читачів, на жаль, немає зараз. То і виникає питання, якщо це журналіст, у нього є журналістське посвідчення, і тоді виникає питання, він заходить туди як журналіст, і на нього розповсюджуються всі гарантії журналіста, які передбачені законодавством і законом. Або він заходить туди як громадянин України або громадянин іншої країни, і тоді в якому він буде статусі на цій прес-конференції. Тому щодо мене, я вважаю, що це є дещо перегиб і порушення. Якщо нададуть, чому саме вимагаються, або, ну, я зараз можу сказати, як буду пояснювати. Скоріше за все, будуть пояснити, що з приводу того, що, можливо, для забезпечення безпеки, в зв'язку з тим, що у нас знову відбувається АТО, антитерористична дія, то звідси ми вимагаємо додаткові документи. Ні, та обґрунтувати можна все, що завгодно. Зрештою, але чи буде воно вимагати вимогам закону, це вже питання. Вони ж могли би і вимагати, наприклад, не знаю, довідку від лікаря, що я не хворію ГРВІ, бо зараз кінець лютого, значить холодно, хвороби, багато людей. Або інші довідки, або навпаки, щодо визначення вашої гендерної приналежності. Да? Якщо ми знаємо останні події, коли, ну, скажімо, відверто, коли в дійсності жінки стали, ну, я на мою, ну, я дуже здивований, по-перше, а по-друге, обурений тим, що наші жінок, які приходять в громадське місце, тобто є суд, будівля суду, і коли їх намагаються перевірити, і ще перевірити, чи немає на їх тілі щось, ну це я перепрошую. От я глядачам зараз поясню, про що йдеться. Це також було пов'язано з публічною появою Петра Порошенка. 21 лютого президент мав давати свідчення в Оболонському районному суді міста Києва, і журналісток, які туди заходили, просили показати, чи є у них під верхнім одягом ще щось. Так, тому що був інцидент нещодавно, коли в присутності Порошенка, значить, активістка Фемен показала груди. Ну, давайте, по-перше, якщо активістка Фемен або інша будь-яка особа, я не кажу це про активістів, я кажу про будь-яку особу, незважаючи на гендерну приналежність, це може бути чоловік, жінка, або особа, яка взагалі себе ставить до інших, як ми знаємо, що в світі є. Це, на жаль, в Україні чомусь не можемо прийняти цю Стамбульську конвенцію, і це дивує. І тому, якщо будь-яка особа збирається оголитися, воно оголиться, чи є в неї під верхнім одягом якийсь одяг ще, чи ні.
вони це зможуть зробити. Ну, трошки більше часу, на долю секунди, дещо більше. І то знову ж таки. І то знову. Але перевіряти і це, ну, це давайте, по-перше, це дуже обурює, оскільки це страждають жінки. Да? Тобто жінки і журналісти. Хто їх повинен оглядати? Поліцейські, які там стоять, які фактично порушують права. І до того, давайте, це є приватність. Бо у кожній людині, можливо, дещо під цим знаходиться щось, що вона не хоче показати. Не хоче показувати. Це тільки є приватність. То... Брудна футболка, все, що завгодно. Я не збирався пальто знімати, наприклад, взагалі. Так? Або інше щось, або у вас взагалі, ну, знов-таки, це є приватне життя. І в нього втручатися нікому не дозволено, якщо це прямо не передбачено законом. А тут ще запитання, все-таки от, у нас такий дискурс давно вже досить з'явився в Україні, питання гендерної рівності. Так? Тобто жінки таким чином потерпали все-таки від певної дискримінації. Чоловіків так не перевіряли, хоча, ну, знову ж таки, чоловікам теж є що показати. Та? Так, ну, а і ми знаємо приклади, коли, давайте так, ми знаємо яскраві приклади, коли оголений чоловік намагався відстояти свої права, ходячи оголений по місту Києва. Та? Тобто, ну, згадаємо ці приклади, які багато було. І, до речі, таких прикладів дуже багато. І в дійсності чоловікам, як і жінкам, є що показати, як ви правильно сказали, і вони можуть таким чином висловлювати свої обурення. Тобто, давайте, я в свій час, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, бачив відповідний парад, коли проходили жінки, які вимагали те, щоб можливість було в місцях загального користування, ну, тобто в публічних містах, з'являтися топліс. Вони пройшли парадом по місту Нью-Йорку, в самому центрі Манхеттена, для того, щоб довести, якщо топліс, це гарно, це добре. Ну, тобто, ми їх також, ну, якщо так порівняти, це також наша фемен, да? Тобто, але з іншими вимогами, іншими правами. І, якщо наш ефір подивляться в Росії, то будуть казати, до чого нас доводить Європа, ми вже обговорюємо. Це Америка, я вже інше кажу, тобто, я про Америку казав. А те, що кажу про Європу, нас дуже багато дивляться в Росії, це відверто, незважаючи, що ми розмовляємо українською, все рівно дивляться. І мені дуже дивує, до речі, коли є порушення прав журналістів, коли вони перетинають потім кордон з Росії в Україну, знову, щоб робити діяльність в Україні. Ми знаємо кількість журналістів, які зараз нашої Служби безпеки України внесені в так звані реєстри осіб, які не бажано, щоб вони були, тобто заборонено в'їзд в Україну. Хоча в них тут в Україні є тісні соціальні зв'язки, тут є родини, тут є діти, а однаком забороняють, оскільки вони там дещо написали. Я можу це привести один з яскравих прикладів. Це Захар Виноградов, це журналіст РІА Новини, який після того, як він провів певні, розповів про справу журналіста Моровицького, якого зараз в Житомирі звинувачують у державній зраді за його публічні висловлення, тобто фактично за його дію як журналіста, то фактично після цього, 7 листопада, його зняли з потяга і сказали, що йому на 5 років заборонено в'їзд в Україну. Ну, це нонсенс, бо журналіст виконує свою роботу. І це теж будуть обґрунтовувати, власне, державним інтересом. І це знов-таки буде яскравим прикладом, коли ці всі журналісти будуть звертатися в Європейський суд з прав людини і захищати свої права, позиватися до України, і ми потім, українці, платники податків, будемо оплачувати цим особам відповідні компенсації. Якщо Україна буде виплачувати їх, тому що ми знаємо, скільки не виплачується. Ми знаємо, скільки на сьогодні виплачується, проте ми завжди вимагаємо, що коли ми знов-таки звертаємося до МВФ, за певним траншем, нам кажуть, виконати вимоги. А для того, щоб виконати вимоги, це потрібно сплатити, в тому числі, і за рішенням Європейського суду з прав людини. І перестати порушувати. Давайте перше джерело, звідки це береться? В зв'язку з тим, що не дотримується законодавства, наше національне законодавство всередині країни. Зокрема, не дотримуються ті міжнародні принципи і ці конвенції, які ми взяли на себе зобов'язання їх дотримуватися. У нас скільки на сьогоднішній час, знов таки, журналіст Моровицький є в'язнем сумління, який визнаний міжнародними організаціями. Проте ми ніхто не беремо до цього до уваги і собі дозволяє, наприклад, прокуратура звинувачувати захист, до речі, мене, в тому, що я є співробітником Кремля і взагалі працюєте проти державного інтересу. Проти держави, оскільки я не хочу представляти увагу і не розумію, що журналісти – це зло. Гаразд. Пане Андрію, хочеться повернутися до того, трішки з чого ми почали, підсумувати, так? Ми трішки про це говоримо хі-хі-ха-ха, та? Тобто подивитися, чи не оголена жінка під пальто журналістка, там, дати додаткову копію першої сторінки паспорта. Але річ в тому, що якщо я скажу, та, що це я не буду цього робити, тому що в даному випадку це мої персональні дані, в другому це принижує мою гідність, мене не допустять туди, куди мали би допустити. Буде порушення. Я не зможу виконувати свою роботу. Отут є ота межа, і в дійсності це є перші дзвіночки. Тобто ці є перші
дзвіночки про те, що кажуть взагалі весь світ, куди ми тікатимо. То або у нас є правова держава, і у нас є в дійсності відповідні вимоги закону. Тобто ми виконуємо цей закон. По-перше, якщо візьмемо, що головне, всі державні органи повинні виконувати те, що їм приписано. Коли держава на себе бере певні вже додаткові, це можливо обмежувати права лише в виключних випадках. Виключні випадки – це коли, якщо нам кажуть, що у нас є антитерористична діяльність, то на сьогоднішній час це не є виправданням. Оскільки єдиним, що може виправдати порушення прав гарантованих Конституції, це є виключно введення військового стану. І або ми визнаємо, що ми потрібно ввести військовий стан, або в дійсності давати все ж таки не порушувати права людини і надавати можливість всім жити за нашим чинним законодавством, за Конституцією, яка, до речі, була визнана однією з самих захищених щодо прав і свобод людини, давати можливість висловлюватися іншим протилежним думкам і давати можливість все ж таки людям якось розвиватися і отримати інформацію. Бо саме головне – це право на інформацію. Журналіста основна діяльність – це надати цю інформацію. Дайте можливість дайте пересічному громадянину самому розібратися, що є. Ви йому подав інформацію, він має власне передивитися і сказати, чи правда, чи правильно, чи ні, і зробити свої висновки власне сам. Це є його право. Пане Андрію, ну, по-своєму символічно те, що ми цю розмову проводимо якраз напередодні прес-конференції президента, тому що в минулорічній прес-конференції він сказав про те, що в Україні зараз є безпрецедентна свобода слова, з чим я як журналіст не погоджуюся абсолютно, але... Які ваші спостереження? У вас, я так розумію, було декілька випадків от недавно, коли був іншого роду ще тиск. Ну, давайте можу розповісти з декілька випадків, які я безпосередньо бачив на власні очі наживо, тобто можна казати. Це, зокрема, події, які відбувалися в Святошинському суді, коли декілька журналістів було, по-перше, побито, по-друге, затримано під час здійснення їм журналістської діяльності. Я можу це назвати. Це події в Святошинському суді під час розгляду справи Миколи Коханівського, очільника проводу ОУН, коли були затримані, зокрема, журналісти сторони УА Кирил Малишев, якого, ну, це був прецедент, коли йому вибили ногою його посвідчення журналістські з руки і сказали, таке посвідчення у кожного третього. Це слова були поліцейського, який це робив. І тому, коли його затримали, привезли до Шевченківського району, потім вибачалися, оскільки дійсно журналіста не можна було затримувати. І зараз є кримінальні справи щодо цього інциденту. І, до речі, використання, знов-таки, сльозогінного газу під час в приміщенні, це порушення всіх конвенцій міжнародних. І про цьому приводу є рішення Європейського суду з прав людини, зокрема, щодо подій на Таксима в Туреччині, коли були певні справи. І я побоююсь те, що в дійсності зараз ще більше буде справ. Ну, ви знаєте, скільки справ в Європейському суді, їх буде ще збільшено і збільшено. І, на жаль, наша держава не робить висновки з цього. Ми не робимо висновки і не даємо аналізу, можливість реалізувати і не допускати в майбутньому таких грубих порушень прав людини. Ну, бачите, це також пов'язано, от в даному випадку, який ви описали, теж можна посилатися на державний інтерес, тому що багато хто сприймає Страна.UA, типу, як прокремлівське видання. Хоча це насправді не важливо. Перепрошую, там були не тільки Страна.UA, там були Лефтер, які з іншого каналу, там були ще журналісти, які також отримали отруєння газом, які просто здійснили свою діяльність. Ми розуміємо, знаєте, як пересічні громадяни кажуть, а чому вони там туди лізуть? А лізуть, бо в них є їх права, є їх обов'язок надати інформацію. І на сьогоднішній час вони надають інформацію безпосередньо середині всіх подій. Скільки на сьогоднішній день журналісти є за всіми світовими організаціями найнебезпечніша професія. Поруч з адвокатами, поруч з іншими, військовими та іншими. Тобто військово навіть менше небезпечно, ніж журналістська діяльність, оскільки це в мирний час є люди, які гинуть. І, до речі, скільки журналістів потерпають від своєї діяльності, як до них звинувачення, скільки журналістів перебувають під гратами, скільки журналістів переслідують за їх професійну діяльність, зокрема ті журналісти, які здійснюють журналістські розслідування. І це, до речі, не лише в Україні, а в інших країнах. От, власне, я про це хотів сказати буквально минулого тижня. Так? В Словаччині застрелили журналіста і його дівчину, який, власне, займався розслідуваннями, але це там набуло величезного резонансу. Тобто там це унікальний випадок, там міністр внутрішніх справ і так далі. Дуже на це відреагували сильно. В нас, здається, вже би і особливо сильної реакції не було. Давайте спробуйте якось оптимістично це розвернути. На жаль, оптимістично я не дуже можу сказати, бо в дійсності в наш хоча журналісти мають можливість отримувати травматичну приводи для відстрілювання гумових куль. Проте, чи захистять вони, наприклад, від натовпу? Не може. Чи може журналіст захиститися від тиску державного апарату, коли їм є і звинувачення, прокуратури, Служби безпеки? Коли
є навіть небезпека того, що їх вимагають розкривати журналістську таємницю, зокрема, і до походження джерел, звідки вони, хоча законом все це заборонено. І коли журналісти звинувачують за його професійну діяльність, ну це нонсенс. І це в дійсності ми ставимо в нашу країну. Хоча, от що ви сказали, що у нас є дуже велике та свобода слова, то можу сказати, що в дійсності є деякі країни, наприклад, країни Середньої Азії або інші, де вона менше. Да, які кажуть, да, дійсно, вони намагаються, щоб такі у них були справи, як в Україні. От, я вас зловлю зараз на позитивному моменті. Ми не найгірші. Ми не найгірші, є гірше. Пане Андрію, дякую за розмову. Дякую. У нас в студії був Андрій Доманський, адвокат. Ми говорили про порушення і обмеження прав журналістів в Україні. І я бажаю вам гарного вечора.